А зараз ви бачите на своїх екранах Бедрія Назара. Він одягає червоні рукавички, тому що він зараз вийде на майданчик в другому напівфіналі. Він також захищає кольори спортивного клубу «Вікінг». Це другий напівфінал ваговій категорії до 69 кг, вікова група «Дорослі». Синій кут змагатиметься з ним Дудка Святослав, який представляє спортивний клуб «Альянс», також з міста Івано-Франківськ. Оленко. Ну що ж, в цій ваговій категорії, в цій віковій групі уже представник спортивного клубу «Вікінг» у фіналі. Нагадаю, що один з найкоротших поєдинків цього сьогоднішнього дня змагань, Хвостенко Ілля в попередньому напівфіналі, Накладюк Василь в попередньому напівфіналі переміг. І зараз Бедрій Назар має можливість зробити ваше любиме слово «дербі». Так. Зробити з фіналу дербі протистояння. Тут у нас вийшло, що в цій ваговій категорії, в принципі, чемпіонат Івано-Франківської області перетворився в півфінальний турнір. Це не є чемпіонат України зараз. Це турнір, який проводиться в Івано-Франківську, тому нічого дивного немає, що тут домінують спортсмени з Івано-Франківська. Просто місцевих спортсменів, напевно, і серед учасників цього турніру, найбільше серед інших команд. В турнірі так. Звісно, в чемпіонаті там є обмеження. Ви розумієте, тут держава зараз, бюджети області допомагають у відрядженнях, тому легше приїхати до участі в чемпіонаті України, ніж для участі в... Так, в турнірах тут потрібно шукати спонсорів або діставати гроші в своєї кишені. Тому що офіційні чемпіонати і Кубки України – це змагання, які оплачуються спорткомітетами. Бачите, що зараз, що Святослав, який представляє спортивний клуб «Альянс», надзвичайно налаштований не пропустити Назара в фінал цієї категорії, дуже активно почав. Назар з джеба щойно знайшов дірку в захисті суперника, продовжує серійно атакувати руками, ногами, однак Святослав зібрався і захищався дуже ефективно. В стійці відбувається цей поєдинок, не шукають можливості входу в ноги жоден з спортсменів, дуже себе комфортно почувають саме в стійці і Святослав, і Назарій. Так, вони не спішають, вони кидатись в ноги, йти в партер, боротись, тобто їм видно обом комфортніше себе почувають саме в стійці, правда при цьому не забувають про те, що можна працювати ногами. Ви бачите, обидва дуже зібрані, дуже сконцентровані обидва. Але є така, тактична боротьба за дистанцію. Так. Наразі боковими ударами. От практично весь час першого раунду обмінюються спортсмени боковими ударами. Назарій щойно продемонстрував удар з розвороту ногою. Видно, що віддав так само, і не влучив. І з рук зараз щойно Святослав влучав. А тепер уже контратака, дивіться, так. Дуже потужно пробував Назар, трошки втратив контроль над майданчиком. Можливо, зараз отримає зауваження усне. Ні, не отримав зауваження, тому що була спроба у нього викинути спортсмена кідок за межі майданчика. Закінчується перший раунд. Але динамічний перший раунд вийшов. Хоча весь на ногах провели. Я скажу, що перший раунд в певному розумінні, ця манера поєдинку, вона характерна для таких видів спорту, як кіокушинкай карате, як муайтай, коли два суперника встають на близькі достатньо відстані, починають обмінюватися одиночними, але дуже-дуже потужними ударами. Нехай вони йдуть в захист суперника, однак вони намагаються розбити захист. Однак при цьому змінювалися такі епізоди дуже динамічними включеннями з обидвох сторін. І завершився цей поєдинок атакою Назара. І під атакою Назара Святослав... Не поєдинок, перший раунд. Вибачте, перший раунд. І зараз ви бачите на своїх екранах Адріана Петрощука. А зараз на ваших екранах саме Бедрій Назар. Йому асистує Багачук Едуард в цьому поєдинку. І другий раунд, дивимося, що підказували секунданти обидвом спортсменам. Вони бачили перший раунд. Я думаю, що в обидвох секундантів є картина, як би вони могли перемогти.
почали динамічно працювати серіями. Ох, щойно непогано, атакував Святослав. Буквально підсвідомо вгадав цей удар Назар. Пропускає двічі поспіль Назар в корпус з ноги Святослав. От цей лівий боковий у нього починає знаходити. Ох, щойно дуже близькі були до того, щоб влучити Святослав. Лівий боковий ногою. Я кажу, просвистіло в сантиметрах. Міняє зараз просто рівень. То в корпус, то в голову б'є Святослав. Це таки підказав Адріан Петрущак, тренер Святослава. Щоб розширити репертуар. А тепер уже Назар атакував з лівою в корпус так само, як і Святослав на початку другого раунду. Надзвичайно потужні. Вкладає наче всю міць. Всю міць. Один з принципів фріфайту, що в кожен удар потрібно вкладати всю міць, надбаний за весь час тренувань. Так от Святослав слідує саме цьому принципу фріфайту, в кожному поєдинку, в кожному ударі вкладає всю міць. Ну, а зараз це надзвичайно прикрий епізод. Я повторююся, що мене дуже засмучують такі от епізоди, коли начебто дуже рівний поєдинок, дуже цікавий, дуже, і навіть Назар, ви бачили, він дуже був засмучений, дуже був вражений цим моментом, коли втратив можливість саме вже красиво такого поєдинку на певний час його суперник Святослав, тому що заборонена технічна дія була використана, влучив в пах Назар. Безумовно, це був випадковий. Ну, але факт залишається фактом. Епізод, так, але воно динаміка поєдинку видовище від цього тільки страждає. Так. Але аплодуємо Святославу, він повертається до поєдинку, так само зібраний, так само в динаміці він не втратив. Нагадаю, він з розвороту намагався атакувати Назар дуже низько, дуже близько до паху. І знову ж таки, як і в першому раунді, віддає. Це така, як, я тобі, ти мені, щоб віддати так само. Саме так, глядачі, поки що бій такий дуже обопільний. Так, тобто щоб атака на атаку. Статус-кво в очах глядачів. І як і в першому раунді, кінець другого раунду, Назар іде вперед, пресингує. Святослав все бачить, все зустрічає блоками, знову з розвороту, але це вже дуже читалося. Лоу-кік потужний зараз завдає Назар супернику. Знизу. Дуже цікавий вийшов поєдинок. І бачимо, як приємно бачити, хлопці обняли один одного, як подякували за бій. Насправді дуже такий динамічний, видовищний бій. Знаєте, як дивлячись цей бій, згадав приказку «свій до свого по своє», я б сказав «свій до свого зі своїм». Тому що вони один одному приносили подарунки той тому. Тут ви подивіться, як наскільки це все динамічно. Оце якраз дуже яскравий, дуже гарний повтор. Епізод, який, характеризує цей бій, так, що відбувалося на майданчику. Атакує один, начебто попадає. Дивіться, як блок ставить. І тут же до контратака з другого боку. Назар причому, бачив. Я хотів вас, до речі, запитати. Ви сказали, що там була атака, коли один з, по-моєму, Назар відбив атаку суперника, і ви сказали, що чудом. Я думаю, що це не рефлекс, що це той рефлекс, який відпрацьовується на тренуванні. Тобто це все це наслідки тренувань, щоденних. Оцей епізод є. Так. Тому що він відреагував по цьому. Бо я думаю, якщо б не було повсякденних тренувань, то він би не зреагував взагалі на цей удар. Судячи з того, що повернули зараз бокові записки боковим суддям, тобто буде екстра раунд. Я абсолютно згідний. Так, абсолютно вірно зараз. Суддя-інформатор оголосила додатковий раунд. Одна хвилина. Я погоджуюсь з рішенням студії, що справді визначити переможця в цьому бою було дуже важко. Дуже рівний поєдинок. І ви бачили, що саме ударів, які пройшли, було дуже багато. Незважаючи на те, що всі атакували. Але тому що була хороша робота в обороні. Оце вже показник класу. Так. Ну що ж, одна хвилина, яка повинна вирішити долю цього поєдинка. Саме в додатковий раунд під час змагань. Дуже. Ви подивіться, як Назар пішов. Що він витворяє? Коліно. Неймовірно. Просто. Але на виході з кітка видно, що він ударився головою, я думаю, що коли падав. Я не бачив цього епізоду точно. Бо ви бачили, що він просто втратив динаміку, далі продовження. Просто але атака була дуже яскрава. Так. І закінчив її ефектним кітком. Я думаю, що, можливо, цей кідок і принесе йому перемогу. Відповідно, Тарас зараз змушений йти вперед.
але часу дуже мало. Звідославу треба зараз надолужувати цей пропущений кідок, тому що це три бали. Правилами фріфайта приносить три бали, а плюс. Але до кідка ще було кілька ударів. Так, так. І ну, я думаю, я не там читаю, також. Я не бачу, чи вони пройшли. Ну, щось пройшло. З екрану надзвичайно важко бачити, закінчився. Ну. Закінчився перший раунд, розумієте? Боковий суддя, чому він сидить близько до майданчика. Він бачить звук, відчує звук, він бачить удар, він бачить реакцію суперника, він бачить і тому... Ось зараз подивіться, зараз показує раз. Ось пройшов раз бай. Удар, точно пройшов і ось. Нога, ні, нога в блок. А ось тут пройшло. Ну, при такій кількості щось мусило пройти, але зважаючи, що цей кідок дуже... Ну, сумнівів в тому, так. Що пройшов кідок, не було. Так, кідок, ну його для цього повторно треба навіть дивитися. І зараз ми... Звертаємося до бокових суддів, до записок бокових суддів. Ну, звичайно, все. Ну що ж. Я думаю, що нікого не було судді після цієї хвилини. Назар, але загалом треба подякувати обом хлопцям, дуже красивий був бій. Так. Видовище, як кажуть, видовище завжди роблять двоє. Один не може безумовно, зробити видовище. Безумовно. Танець переможця на камеру зробив Назар.